Что не могу это настроить? Добрый день, дорогие друзья. Сегодня в гостях у «Комсомольской правды» певец, заслуженный артист Украины Виктор Павлик. Здравствуйте. Добрый день. Пейте багато води, це дуже корисно. Первый вопрос. Расскажите, пожалуйста, о предстоящем концерте. Что там будет, что интересного? Все ли билеты проданы, как попасть? Будут ли какие-то интересные дуэты? Білети не то, що продані, продано вже два зали. Я вже думаю, як робити другий концерт. Хочу сказати, що я читаю «Комсомольську правду». Сьогодні в мене в руках прекрасний, свіжий, ще пахне, ну, свіжий номер останнього номера, одного з останніх номерів, ну, в принципі, так, останнього номера, крайнього номера. От, правда, я завжди, чесне слово, це правда, читаю з кінця. Чому? Через те, що тут завжди в кінці якась міс. Міс КП чи не КП, не важно, але міс. Тому мені цікаво з кінця і до початку. На початку завжди якісь поїзда намальовані, самольоти і так далі, тощо. Сьогодні я у вас для того, щоб розказати, шановні пані та панове, дорогі друзі, про те, що насамперед морози вже пройшли, на дворі вже не є так холодно, як було. На глобальне потепління до 5 градусів морозу, там 3 градусів морозу. Навіть, скажу вам чесно, на балкон, коли виходиш в мене за шкляний, за школений, за стекляний. Да? Понял. У меня застекленный балкон. Ну, шкляный у меня балкон. Не, серьезно, сегодня рано вышел на балкон, на улице минус, а на балконе уже реально від сонця настільки тепло, что, ну, відчувається вже весна. От-от получается весна. Хоча ще тільки початок лютого. Як сказали синоптики, цього року зима теж буде затяжна, хочу вам повідомити так само про це, але на все воля Божа, і дай Бог, весна прийде нормально, як завжди, в кінці травня. Це, ну, жарт, звичайно. От, в мене в руках два аркуші білих паперу для того, щоб писати ваші запитання, на них давати відповіді. Я в свою чергу хочу вам повідомити, що 13 лютого в Національному палаці культури і мистецтва Україна, що є центральним залом нашої рідної неньки України, відбудеться мій сольний концерт під назвою «Приречений на любов», в якому прозвучать нові, зовсім нові, абсолютно свіжі пісні. Ну і, звичайно, не обійдеться без улюблених пісень, ваших улюблених пісень, таких як «Ні обіцянок, ні пробачень», «Ти подобаєшся мені», «Афіники Істанбул», «Яна, ти кохана дівчина моя». Навіть я згадаю, хоча я вже її 12 років не співаю, але спеціально згадаємо. Приїде Олексій Глизін, Микола Трубач, з яким я теж дуетом заспіваю українською мовою, щось вони самі заспівають, звичайно, вже нове. Буде співати мій син Олександр, якому в цьому році, ось 22 квітня, буде вже 30 років, дай йому Бог здоров'я. І наш будяшник, чоловічий, розбавить квітка Ромена, Світлана Тарабарова, яка співає, ми свято віримо в любов, ми дуже віримо в любов, ми віримо в любов просто, ну, тому що любов спасає світ. І я хочу вам сказати, що зараз знаходжуся тут, в конференц-залі редакції «Комсомольська правда», де панує справжня любов, де мене оточує дуже багато людей зараз переді мною, просто їх не бачите. В дійсності вони мені заглядають і в очі, і в рот, як я з вами розмовляю. І в цей час мені досить складно говорити, але я відсікаю це все, і я як справжній артист повинен цього всього не бачити і розуміти, що я спілкуюся безпосередньо чітко з вами. З найбільшою в світі аудиторією читачів найкращої в світі газети «Комсомольська правда». Отже, 13 лютого, 19:00, Палац України. Квиточки ще трошки є. Запрошую всіх на концерт «Приречений на любов». Я, ваш слуга Віктор Павлік, співатиму для вас з друзями у центральній сцені, на центральній сцені, в центральному залі України. Кстати, о билетах. Сьогодні ми розіграємо два білети за лучший вопрос. В кінці ви определіться вопрос, який вам понравився більше всього, і цей чоловік получить. Згідний. Причому хочу відмітити, що цих два квитки з багатьох квитків, які в нас є там на розіграші, на різні там подарунки, презенти і так далі, на розіграні, абсолютно випадково, не вибираючи, я витягнув два квиточки, як лотерея. І так сталося, що ці два квиточки дуже-дуже жирні. Ну, якісні, ну, мається на увазі, в хорошому місці залу. Не просто там якісь там в 50-му ряді самого краю, а чітко гарний там ряд якийсь там собі, там 12, 13, 14, 15, 16, 17 приблизно. І там майже центр залу. Ну, тут дуже-дуже такі жирні квитки, що навіть собі не кожен дядя в дорогому костюмі зможе, ну, спроможний собі купити. Сьогодні вони розіграються. Тільки сьогодні, тільки в «Комсомольській правді», тільки мною, тільки для вас. Ура! Бачите, 40 чоловік хлопає. І я сміються 40 чоловік. Вопрос читателя Оксана задає. Ваші пісні «Ти подобаєшся мені», «Не обіцянок». Ні, «Пробачення», так? «Пробачення» – це хіти, переживши 20-ліття. Так є. Як ви думаєте, в чому секрет хіта, в принципі, що заставляє зрителів любити пісню?
Ну, це вже замах на краще питання, тому я собі ставлю галочку. Ну, ще раз скажіть, як звати? Я собі? Оксана. Оксано, я чую твій голос. На жаль, я не бачу обличчя твоє. Оксано, найкраща ти в світі. От вам хіт народжується, бачите як. Так, Оксана. Оксана, пишу, що гарне питання. Оксана. Оксаночка, це питання дійсно дуже дотепне, доречне. І секрет успіху не знаю, напевно, що просто тому, що вдалі дійсно пісні. Мало того, автором і тієї, і іншої пісні, і ти подобаєшся мені, і ні обіцянок, ні пробачень, є безмінний такий близький мій друг, з яким ми товаришуємо більше вже 25 років, тернопільський композитор, поет, пісняр, бард, все разом можна в одній цілі, прекрасна людина, Сергій Лазо, є автором цих двох пісень, яким дійсно пересунуло, ти подобаєшся мені, досить так за 20 перевалило, а ні обіцянок, ні пробачень, ось так чітко десь 20 підвалює. Тому це дійсно ті дві пісні, ви дуже праві, це не мої слова, це слова людей, і це глядач, який як лакмусовий папір, проявляється, це все видно і замітно, і я просто знаю, відчуваю, і так далі. Пісні, які жили, живуть і будуть жити, напевно, що вічно, поки існуватиме наш шоу-бізнес, не тільки український, а взагалі світовий, хоча незважаючи, якою мовою це заспівано. Відкрию таємницю, ти подобаєшся мені, заспівана і англійською мовою, називається «I just like you». А «Ні обіцянок, ні пробачень» є теж заспівана англійською мовою, називається «No Promises, No Forgiveness». Я готую до випуску англомовний альбом, який так і називатиметься «No Promises, No Forgiveness». І у ньому будуть пісні, як відомі мої, ну, з мого репертуару відомі, але перекладені, перероблені на англійський мотив, на англійську мову. І багато нових, цікавих авторських пісень, ну, тобто, до виходу, такий англомовний альбом. Ну, це про щось говорить, раз ці пісні люблять люди і знають, і так далі. Значить, це дійсно так звані хіти, які мають право жити в народі, в людях. А це найголовніше тому що ніякі звання, ніякі лауреатства ніколи не переплюнуть, ніколи не замінять звичайно просту, але найдорожчу, найбезціннішу всенародну любов, що є найважливішим, напевно, що для любого артиста, будь це кіно, театр, там, сцена, ну і так далі, любе, в будь-якому мистецтві, напевно, що. Тому от така розповідь про ці дві пісні, ну а в чому секрет? Напевно, що навіть і Сергій Лазо сам цього не знає, сам тільки Боженька Всевишній нас це знає. Ну, люди співають, люблять, а в цьому і є весь секрет. Приблизно так. Далее деньги вопрос. Виктор, год назад вы собирались уехать на работу в США с Алисман группой. Почему до сих пор вы здесь? Там бы вашему таланту было хорошо. Ну, вы знаете, це теж таке досить непогане запитання, досить цікаве, досить оригінальне. На нього просто одним словом важко дуже відповісти. Про це можна досить довго розказувати. Відкрили лише таємницю, що мене не влаштувала та пропозиція, яка була запропонована зі сторони групи Wicked Monkey американської. Навіть не з їхньої сторони, а зі сторони компанії, з якою вони мали підписувати контракт. Не влаштувало в першу чергу те, що в контракті великими жирними буквами було написано, що я не маю права виступати на Україні без їх відома. Я собі сказав, нічого собі не поняв, як це, я в себе вдома, не маю права. Ну це так, да. Ну, виходить, все через рекордну компанію, через компанію, з якою Wicked Monkey мали підписати угоду, вони, по-моєму, теж так і не підписали, не знайшли спільної мови. Ви знаєте, я вам скажу чесно, це звучатиме банально і десь трошечки, можливо, так грубовато, але це правда. Краще бути жабою в своєму болоті, як маленьким пуголовком, великому, красивому, безкрайньому озері, ну, в певній мірі. Тому, хто я там в Америці? Просто був би солістом там, чи вокалістом групи Wicked Monkey, які співають прекрасний фанк-джаз-рок. Ну, вони дуже класно грають. Наберіть в Ютубі наберіть Wicked Monkey. Це перекладається «Ігріві обезьяни» російською мовою, «Грайливі мавпи», не дуже гарно звучить українською, але так воно є. Wicked Monkey. І ви подивитеся, можна глянути, чим хлопці дихають. Дійсно, команда шикарна. Але окрім свого особистого задоволення, яке би я на перших порах мав би. Я впевнений, що буквально вже за кілька місяців, за якийсь час, там, за півроку, ну хай за рік, максимум мене би вистачило, напевно, що я би дуже сумував за нашу країну, за рідну неньку, за вами, дорогі
слухачі, читачі і так далі, дорогі люди, дорога Україна. Ну, я вирішив для себе, що ми записали аж 3 пісні з Wicked Monkey. Ми записали 2 кавер-версії на білоруські пісні Вологда і Малиновка. В Малиновці заслухав голосок. Тому що один з членів групи Wicked Monkey сам білорус і виїхав 25 років тому назад з Мінська. Він був гітаристом групи, вроді, то, чи то Віроси, чи ще щось, на якоїсь відомої білоруської команди. Він виїхав 25 років тому назад і зібравшись разом з барабанщиком Джиммі, з басистом, забув як його звати, але темношкірий такий, має волосся такі, як Мілі Ванілі, такі косички, але грає на праву сторону, дуже круто грає, дуже сильний басист. Їх троє, барабанщик, бас-гітарист і гітарист. В них гітарист, він грає і на гітарі, і тут же гітару пускає, і грає на клавішах, знову на гітарі, на клавішах. Так цікаво. Але чому вони шукали вокаліста? Тому що їх троє, і барабанщик Джиммі грає, граючи співає, досить нелегко це, але він дуже круто співає. І от вони шукали, вони мене через Ютуб знайшли, причому десь вони мене зловили, що я виконую пісню «Hotel California» за Portaro Eagles, їм дуже сподобався, як я це роблю, хоча я, в принципі, не розумію англійської мови абсолютно, майже, жартую. Трошки знаю, але не володію, але «Hotel» передаю повністю, тому що я її співаю, ну, все своє життя свідоме. І вони десь почули, їм сподобався тембр голоса, там, як я, можливо, якась вимова. Ну, вони зрозуміли, що я потенційно підходжу їм як вокаліст, що я зміг би співати англійською і так далі. Ну і мені сподобалося ще те, що разом з Wicked Monkey ми записали прекрасну пісню, знову ж таки, Сергія Лазо, автором і слів і музики є він же, Сергій Лазо. Пісня називається «Мрії про тебе». Вона в оригіналі виконується просто під гітару акустичну, красиво, так романсно, баладно. На неї навіть є кліп, відео зняти досить хороше. От, зробили кавер-версію в стилі реггі, така, ну, цікаво. І, власне, реггі, до речі, в мене в моєму арсеналі понад 300 пісень, жодної пісні в стилі реггі немає. Тому мені дуже до вподоби. І там співаю я і трошки Джиммі. Я співаю українською мовою, Джиммі англійською. І це, виходить, досить непогано. Знову ж таки, ви можете в Ютубі набрати «Віктор Павлік and Wicked Monkey. Мрії про тебе». І вам, в принципі, все висвітиться. Ну, тому я повернувся на Україну, бо I love you so much, бо я люблю Україну, бо я дуже, ну, той патріот своєї неньки. І я вже зрозумів, що я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Якщо б не було такого жорсткого слова, то Сталін би, так? Ну, хто знає, може тут на все воля Божа. Може якраз і це жорстке слово і спонукало мене, да, заставило мене подумати, обдумати, що ж я роблю. Алло, стільки я все своє життя віддав Україні, все своє життя віддав українському шоу-бізнесу, і зараз я це все залишу і знову ж таки повертаюся до того, хто я буду там. Ну, Wicked Monkey досить мало відома великому колу слухача. Вона відома. Вони жили раніше в Нью-Джерсі, по-моєму, так, в Нью-Джерсі. Нью-Йорк, ну там туди-сюди, в тому регіоні, а переїхали в Західну Каліфорнію, там, де Лос-Анджелес, там Сакраменто, Фінікс, так далі, Сан-Франциско, ну та сторона. Тому в них більше така робота клубна, вони по клубах дуже багато працюють. Ну, все-таки, як би не було, тут у мене є набагато більший арсенал любителів моєї творчості, людей, які люблять пісні, які я співаю. Це для мене набагато дорожче, набагато важливіше, як поїхати до Америки і стати американцем. Вопрос от кулинара следующий. Витя, вы очень хорошо готовите, мы по телевизору видели. Откуда у вас такой талант? Дайте какой-нибудь хороший рецепт на масленицу. А еще ваш фирменный рецепт шашлыка. Круто. Ну, дійсно, я відкрию невеличку таємницю. Кілька років тому назад я був ведучим одного з кулінарних каналів у нас на Україні, перший кулінарний, його так називали, хоча він має свою назву. Я відзняв порядка 40 програм, в яких я був ведучим. У мене були гості, відомі люди, артисти, зірки українського шоу-бізнесу, з якими ми готували різні страви. Це було дуже цікаво. Це в мене все є на відео. Ну, це все є, до речі, в Ютубі. Все можна, знову ж таки, набрати меню ТВ, Віктор Павлік, і там 40 різних цих людей, зірок, з якими я готував різні страви. Там є рецепти. Повірте мені, настільки цікаво і класно, і дуже оригінально. Не заради заробітку я працював ведучим на цьому кулінарному шоу. А вже на другій, третій програмі я зрозумів, що це дуже-дуже цікаво, це дуже кайфово, це дуже класно, хоча багато часу забирає, так, але наше життя таке, воно повинно бути багатогранним і з різних сторін, різні експерименти, це все завжди дуже-дуже цікаво. Мені сподобалось, я скажу чесно, я би дуже хотів повернутися до якоїсь аналогічної подібної програми, і взагалі я би хотів бути ведучим на якомусь каналі, якоїсь програми, неважно якої, мені здається, що я би зміг. Мало того, мені здається, я знаю, що я би зміг. Тому, користуючись такою нагодою,
хочу вам сказати, що беріть, поки я є. Мене ведучим кудись. Рецептів на безпосередньо на масляницю я не можу сказати. Ну, блини, напевно, що недавно я мав виступ на Водохреще. Мав виступ дуже в цікавому місті, де був мороз мінус 20, де все було засніжено, все, там коні, сіно, ці сани, кінні, замість підводи. І люди якраз купались на Водохреще. Це було під російською границею Чернігівської області, вже майже там під Росією, там рядом Білорусь, Росія. І це на 19, у нас такого мороз не було, у нас було 5, а там мінус 19. Чітко так співпало, і люди купалися. І я в цей мороз на вулиці для людей виступав. Виступав, і після виступу нас гощали блінами. Бліни досить такі не тонкі, а такі товстуваті. Я б сказав, це такі ліпешки, а не бліни вийшли. Але вони дуже пісні. Як виявилось, там просто вода і тісто, там немає нічого. Ні яйця, ні солі, ні цукру, взагалі нічого, ні дріжджів. Просто вода і мука. Це все вимішано і все посмажено, ну якось там смажить на таких великих сковородках, це все на кострі, воно має свій цей. Але, ну, здавалося, так, як розкурка, як маца, напевно, що воно без смаку, воно не має ні цукру, ні солі, ніякого жиру, нічого, вода і мука. Нібито складновато, але, що ж нам здавало? Значить, принесли нам багато блінів, і оці гарячі бліни, з чимось ми таким їли, що разом це було так смачно. Ну зараз згадую, ну типу тушонка в такому плані. Ну не тушонка, ні-ні, але типу тушонка, зараз. Але, ну ні, пісні бліни. А їли ми, з чим ж ми їли? З чим ж ми їли? Та ні. Ні-ні-ні, щось вроді м'ясне таке. Таке, ну потім вже понесли дуруни зі шкварками, далі вже пішло все в порядку, шашлики пішли. Так, я зараз буде рецепт. Ну коротше, якщо зробити на масляницю пісні бліни, то будь-чим не пісним, це буде дуже смачно. З тушонкою найкраще, повірте мені. Ну а свій фірменний рецепт? Зараз розкажу. Я перед тим сказати про фірменний рецепт, я спочатку скажу ще про шашлики, про які мене теж щойно запитали. Я вам скажу чесно, відкрито. Є дуже багато варіантів шашлика. Є дуже багато варіантів, ну, по-перше, ошия, це зрозуміло, це саме правильне м'ясо. Воно є темноватого кольору, не біле, не світле, яке жорсткувате. А воно м'якше, воно соковитіше, воно правильніше, воно має ці всі. Ну, тобто, майте на увазі, ошия свиней, це саме правильніший варіант. Ідеальний варіант шашлика – це не куски, багато цибулі, вимачено, хто там майонез, хто оцик, хто вино, хто пиво, хто що там тільки не лиють, майонези, кетчуп, ну різні варіанти, правильно є, багато присипають, Бог знає чим, там і перетертим гранатом, і сільперець, ну багато різних видів є замочки. Я це все не признаю, кажу вам зразу чесно, не признаю. І підказую вам, спробуйте колись так зробити. Візьміть, ну для проби візьмемо просто два добрих таких, добротних таких, як Мікола, морчуй менші, шматочки м'яса, ошийка, воно має бути дуже свіже. Ну, наприклад, якщо сьогодні зранку закололи свиню в 6-й годині, то віддалі це в 9-й годині ранку вже купити це м'ясо, щоб воно ще навіть було трошки теплувати. То от в свіжості це дуже важливо. І коли це свіже м'ясо ти береш, свіжайше, його ні в чому не замочиш, ні солиш, ні перчиш, нічого. Одягаєш на шампур, наприклад. На гарному треба, ну, жар має бути дуже сильний. Не такий ледве-ледве, щоб воно собі томилося або в'яло там цілий день. Ні, має бути такий жар, що ти руку майже не можеш приставити, ще червоне. Класний, жирний, крутий жар. Це важливо. І тоді ти два куски м'яса на шомпур одягаєш, так? І все, і просто смажиш, ну, ставиш на цей. Там. Проходить 2-3 хвилини, ти вже трошки перевертаєш. 2-3 хвилини перевертаєш. Получається хвилин 7-10 на доброму жарі, на сильному жарі. Це м'ясо, в принципі, стає вже готове. І ось, коли воно вже майже готове, вже ти знімаєш, я можу взагалі зняти. Я взагалі люблю їсти без нічого більше. Отаке сире м'ясо, без іншої добавки. Можна вже тоді, коли ти знімаєш, чуть-чуть підсолити, чуть-чуть підперчити. І зразу тоді їсти. Ви згадаєте моє слово, що смачнішого шашлика в світі ви не їли. Не треба ніяких примочок, без нічого. Просто має бути свіжайше м'ясо. І солити, перчити вже по готовності, а не на початку. На початку воно зразу вже там, ну, вбиває всі його цей, воно стає вже, воно вже втягує в себе сіль, перець та далі. Оце, ну, такий варіант шашлика. А що стосується мого фірмового блюда, то їх є досить немало. Але я собі зараз згадав, одне дуже фірмове моє блюдо – це бичачі яйця. Бичачі яйця, знову ж таки, має бути бик, вбитий ось-ось. У мене є колега, який працює на бойні, він же ж возить м'ясо на базар, базарчик у мене вдома рядом через дорогу. І часом я отримую рано-рано дзвіночок, година 7-8, бачу, дзвонить Роман. Понятно, м'ясо є. Як він каже, ядра є. Ядра – це бичачі яйця. Ромко мені дзвонить, каже, Вітя,
є два ядра, ще теплі. Вони мають бути дуже-дуже свіжі, надзвичай свіжі, тепленькі. Я кажу, а ну скажи Галі, це жінка, хай мені вже ну, зніме шкірку. Поки я прибігаю на базар, це хвилин 10-15, поки я вдягнуся. Бо воно має бути надзвичайно. Чим свіжіше, тим вони будуть смачніші і соковить, ну, тобто це не передати неможливо. Майте на увазі, що бичачі яйця мають бути тепліше. Знімається з них шкірка, рівно навпіл розрізається, виходить 4 половинки. В ні солі, ні перцю нічого немає, просто знята плівка і розрізані навпіл. Все, ти прибігаєш скоренько додому, зігріваєш сковорідку на доброму вогні, лиєш туди трошечки рафінованого оливкового масла, трошки я туди кидаю ще вершкового масла, слівочного, поважно, масла, щоб воно разом. Якщо без олії, то слівочне масло дуже швидко згорить, а з олією воно так, але на смак це грає роль. І ці 4 половинки цього свіжого, цих свіжих двох бичачих яєць, я кидаю на цю розгріту сильну сковорідку, вони, звичайно, починають дуже сильно шкварчати і пускати сік. Сильно. І, ну, бризгають, ну, то все зразу. Я накриваю кришкою такою прозорою, щоб, ну, щоб не вляпати стіни там, і на себе, і так далі. 4 хвилини воно смажиться на цій одній. Поки воно смажиться цих 4 хвилини, я швиденько на дошці нарізаю укріп, звичайний укріп. Міленько-міленько я нарізаю кріп, заготовлена в мене баночка сметаною поруч стоїть. Це якраз поки я поставив баночку сметани, нарізав цей кріп, вже цих 4 хвилинки пройшло. Перед тим, як перевертати, я швиденько, такою темною кам'яною сіллю, бажано, не цією міленькою, дуже-дуже білою, ви розумієте, супер-пупер, а такою, чим страшніше, тим краще, сіллю, солю, трошки перчу і перевертаю зразу. Знову накриваю кришкою, знову проходить практично 4 хвилини, чуть навіть раніше, от до 4 хвилин, десь половину, дві, десь половини проходить, я відкриваю кришку, знову швиденько посолю, підпечив другу сторону, трошки, щоб не пересолити, накриваю кришкою і ще 2 хвилини. Получається, з однієї сторони 4 хвилини, з другої сторони 4 хвилини. Цього вистачає з головою, щоб це було вже готове. Воно як фуагра, як печінка, якщо, ну, щоб, якщо пережарено, стає тверде, а так воно от вже готове. Пізніше я це дістаю на тарілку швиденько, гострим ножом так хрестовидно розрізаю, воно так собі підрозвалюється. Беру сметану, столову ложку, ляп на одне, ляп на друге, ляп на третє, ляп на четверте. Так, воно гаряче, сметана собі зразу розтоплюється, пускає раз. І присипає це все нарізаним мілко-мілко окропчиком, так? Все, чорний хліб, можна зробити гріночку з чорного хліба, можна просто свіжий, бородинський чи білоруський, ну, хто який любить, чим чорніший, тим краще. Дуже смачно, повірте мені, надзвичайно смачно. Смачно. Я вмію розказувати, я знаю. Особливо в обідне время. Конечно. Ні, ну це дійсно дуже вкусне блюдо, яке я ще розказав. Ну, опять же, поки ти його сам не зробиш і не гостиш ніколи цього. Але хоча, якщо ви зробите так, як я розказав, то все у вас вийде обов'язково. Далі, мені цікавий вопрос від Світи. Правда, що вас в дитинстві украли цигані? Почому вернули? Почому вернули? Якби не вернули, то я б зараз був або одне з двох, або був би якимось циганським бароном, супер-пупер там. Рачка по. Або мене би з'їли цигани, не знаю. Ну, я просто собі згадав ще, я зараз скажу про це. Я собі згадав на рахунок їди, що в мене є один друг в Запоріжжі, Коля Зякун. Він дуже смачний борщ варить з болгарським перцем. Але настільки смачний, що я живучи в Києві, але час від часу, буваючи в Запоріжжі, буваю в гостях у цій сім'ї, їм цей борщ, зразу вам скажу чесно, по 3 тарілки, і ці люди, до кого я приїжджаю, вже про себе думаю, господи, коли він вже поїде, щоб весь борщ зараз їсть. Він доварить дуже-дуже смачний борщ, надзвичайно. Я навіть для себе подумав, що можна там новою поштою, чи поїздом, чим-небудь навіть передавати для мене цей борщ, тому що смачніше, як готує пан Микола, ніхто в світі не робить борщу. Не знаю інгредієнтів, але знаєш, там їх багато, ну, мається на увазі капуста, зрозуміло, буряк, все, але настільки душі і любові вкладає в цей борщ, що він настільки смачний, що смачніше, я, хоча я багато даю борщі і так далі, і мама там в мене готує дуже смачний борщ, але от це не перевершений борщ. Я собі зараз навіть хочу купити таку герметичну каструлю, яка би закривалася герметично, і будуть пересилки поїздом. Так що от майте на увазі, смачний борщ теж так само треба вміти приготувати, це дуже-дуже нелегко. Повертаємося до циганів, які так само, напевно, що вміють готувати смачні борщі, а може якісь інші страви, там різні кулеші і так далі. Я родом з Західної України, містечко Теребовля, що на Тернопільщині, і в ті роки, коли я був маленький, 68, 69, 70, 71, в ці роки дуже-дуже в нас було багато циганів, особливо кочуючих.
які там розбивали шатри, намети прямо в посадках, на вокзалі вони там жили. А я, будучи маленьким хлопчиком, 3-4-5 років мені було, я був дуже-дуже, як сказати, йшов до людей. Хто мене кликав, я до тих йшов. Я коли був маленький, влітку пригадую собі, я завжди грався на вулиці. Ну так, в трусиках, як то мала дитина, як в селі приблизно. Я собі грався на дворі, такий, знаєш, замурзаний, засмаглий був, я був літом дуже чорнявий. Дуже чорне волосся в мене було таке, аж смолисте, аж синівою віддавало. І я був, мало того, що замурзаний, та ще й дуже засмаглий, загорілий. І, ну, циганча і все. Ну, і я зранку до вечора це забіг додому, який кусок хліба взяв. Я дуже любив посипати цукром, побризав водою, такий бутерброд, такий канапка. Цукром посипав водою, зверху побризав, і цей хліб чорний, це було найсмачніше, що може бути. До сих пір все думаю, як коли ж таке попробувати, може, в своєму віці, ніяк не можу до цього прийти. Але колись спробуйте. Просто чорний хліб, посипати цукром, побризати водою. Ну, а ще крутіше, якщо полити сметаною зверху по цьому цукру, ну, то це буде такий бутерброд, що всі торти і стечка просто сховаються, повірте мені. От. І я оце раз в день забіг, той кусок хліба з'їв, байду хліба з цукром і з водою. І знову на вулицю. За якісь цвяшки я там нахожу, де ще щось. І в нас так будиночок, двір такий недовгий, метрів 15. І дорога, тротуар, і дорога, по якій їздять машини. Причому дорога така, яка веде з Тернополя на Чернівці, ну, міжнародна дорога, по якій йдуть автобуси, багато машин, автобуси рейсові, так все. І, звичайно, по цій дорозі, вона, до речі, вела попри мою хату з одного автовокзалу, через ЖД вокзал, напроти якого я жив, до іншого автовокзалу. Получається, цигани дуже часто попри мою хату проходили. І в один прекрасний момент, ну я цього не пам'ятаю, тому що мені було мало років, це вже мама пізніше сказала, і я собі так зараз аналізую. Десь я собі біля дороги бавився, якийсь черговий цвяшок, як мене моя старша сестра називала мене завжди Плюшкіним. Плюшкін чому? Тому що він все збирав. Я це збирав, все, що бачив. Якісь бички там, якісь корки з-під пляшок, цвяшки, напівспалені сірнички. Ну, неважно, що було. Я все це збирав, мені це все було на щось потрібно, не знаю. І ясно, що я був замурзаний, брудний, в землі постійно порпався. І ось. Йшов, так би мовити, ну хай буде циганський табір, ну чи просто там кочівні цигани з клунками за плечами там, а цигани так цікаво, на одному плечі клунок з речима, а на другому плечі дитина мала сидить. Ну і там їх йшло, чоловік, можливо, 7, 8, 10. Ну насамперед, що мене завжди коли кликали, ну там, о, який гарний хлопчик ленький, а ну ходи до нас, і я завжди відшов, ніколи там не боявся, не тікав і так далі. І ось якийсь черговий такий випадок, черговий раз йшов цей циганський отряд, табір невеличкий, і побачили мене в трусиках, засмагло, замурзаного, брудного, з якимись тяжкими в руках, і вони собі подумали, що я циганча, яке відстало від якогось попереднього табору, який проходив десь там трошки раніше. Ну, вони між собою всі якось контактували, напевно, що десь збиралися собі і так далі, якимись общинами. І мене забрали вони, ті цигани. Ну, почало сонечко сідати, там, вечір, після обіду, вечір. Мама знає, що я десь собі бавлюсь там поруч, недалеко, та й цей. Ну, але вже коли там, 7-ма, можливо, вечора, 8-ма, а мене нема. Ну, мама, звичайно, в набат почала бити в колокола, в дзвін. Ну, от, подзвонили в міліцію. Ну, не знаю, як це все проходило. Знаю тільки одне, що знайшли мене пізно вечором, годині в 10-й чи в 9-й, там, з чимось приблизно. Коли ці цигани, які мене забрали, сідали в автобус на автовокзалі, який їхав десь з Теребов в якесь там село інакше, там за 20 кілометрів чи за 30. І цей рейс був останнім в цей день. І вони вже сідали в автобус. І моя мама з міліцією здалека побачили, що я там є серед тих циган, серед тих дітей. Абсолютно собі без задньої мислі, бо я міг кочувати так, як вони. Я, можливо, там через якийсь час, там завтра, після на другий день, чи може вночі, би собі згадав, о, стоп, я ж не вдома, а де мама? Почав би плакати, що. Але в той момент все було добре. І отак от мама з міліцією мене знайшли, ну і відібрали від циганів. Ті спорили, що ні-ні, то наш. А мама казала, ні, то мій син, зрозуміло, напевно, там сльози, плач і так далі. Ну, з міліції, звичайно, відібрали мене. От така цікава історія була. В дитинстві мене були вкрали цигани. Не вкрали, вони взяли, вони думали, що я є їхній. І тому, знову ж таки, повторюся, як я починав, що хто його знає, яка б у мене була доля, де б я зараз був. Або я би був там не грабом, або якимось циганським бароном. З таким великим персним, з брильянтом на пальці, або якимось ще камнем, серйозно. Цікава історія. Це ще вопрос хлопчицький від Світочки. Та весь Бартали, це я кажу, ну, дай Боже здоров'я циганам, по-циганськи кажу. Це знаю фразу. У мене кумов'я циганів. Діма Клімашенко, Саша Барон, Петя Чорний, це мої кумов'я.
ну там той того хрестив, той того, а я з кимось того хрестив і так далі. І так всі ми з собою ріднимося. Вони мене дуже люблять, поважають, так само, як і я їх. Ну, тобто ми так, так дитинство відгукнулося на мене і відобразилося. Я так в душі десь є. Це ганча. Ну-ну. Так от, Світочка інтересується, хто вам составляє репертуар і пише пісні? Ну, составляє репертуар, в принципі, я сам. Коли вже є готові пісні, то я сам будую, ну, як виконувати програму. Звичайно, раджуся з музикантами, раджуся з людьми, які зі мною співпрацюють, ну, раджуся зі своєю командою. Хоча в кінцевому результаті все рівно роблю так, як я хочу, ну це в мене не відібрати. Це мій мінус, звичайно, так. Це, якщо спитати про мої недоліки, це один з недоліків, так. От, а щодо відбору, напевно, самого репертуару, коли мені пропонують ті чи інші пісень, пропонують дуже багато. Часто, майже щодня, я отримую якісь пісні, якісь пропозиції, які передають диски, там почтою приходять, ще щось по інтернету, всякі демки. Але дуже, ну, я жорстко ставлюся до відбору пісень, і я дуже, ну, як сказати, такий, ну, не то, що вредний, то неправильно буде слово. Строгий. А, як? Переборчивий. Ну, переборчую, так, ми ж не можемо все підряд брати, ну, тому що пропонують дуже-дуже багато. А по яким критеріям? А нема критерію, я повинен сам відчути. Тобто, критерію як такого немає. Ну, перше, я вам скажу, що в мене є ряд людей, у тому числі Сергій Лазо, Олег Майовський, Олег Харитонов, Марина Одольська, я вже сказав, ага. Дальше, Діана Гольде. Ну, зараз всіх не назву, Віталій Волкомор, Микола Бровченко, Анатолій Бугай, ну, Ігор Балан, Юлія Латунєнко, це «Город зелена цвіта». Ну, зараз всіх неможливо назвати, ну, десяток композиторів, десяток поетів є, з якими співпрацюю дійсно вже багато-багато років. Не один десяток, з кимось 20, з кимось більше, з кимось 10. Ну, приблизно так. І цього мені достатньо, щоб мати можливість тому чи іншому позвонити і сказати, що, наприклад, мені бракує на сьогоднішній день нової пісні. Ну, давайте, ребята. І мені там вже щось пропонують тут же. Але так як в моєму репертуарі, ну, понад 200 пісень, якщо не рахувати там реміксів, різних каверів, а так разом і буде 300 і більше, то досить широкий в мене арсенал пісень, досить великий багаж репертуару. І багато дисків за своє життя в мене випущено. Ну, багато, більше як 30 CD, відео і так далі, і касет, це мій здобуток, будемо казати, життєвий, це те, що для мене найдорожче, звичайно, це дуже-дуже дороге. І те, в що я вклав всю свою душу, серце, всю свою любов, все своє життя, ну те, чим я горжусь, це моє, так би мовити, дітище, яке є в мене. Ну і тому дуже-дуже, я можу там зі 100 пісень одну вибрати, а можу і ніякої не вибрати, а можуть одну прислати, я, опа, це вона. Ну, я повинен сам відчути. І це безпророжно, вже з таким досвідом, як у мене, там, ну, приблизно, грубо кажучи, 30 років майже вже на професійній сцені, незважаючи на те, що я все життя на сцені з дитинства, вже та чуйка відпрацювалася, вона виробилася сама по собі. І я, ну, майже ніколи не помиляюся. Є якісь трошечки хітовіші, є менш хітовіші, є кращі, є трошки слабші, але по великому рахунку в моєму репертуарі немає пісень, які мені би не подобалися, чи я би їх не любив, тому що якби так було так, я б її просто не співав. От, тому відбір жорсткий і складно мені вгодити. Ну і я якось так для себе розумію, що якщо я пісню взяв, значить я її відчув, значить це по ідеї повинно і сподобатися людям. Ну і 90%, а може і більше навіть, я не помилявся. І знову ж таки кажу, в тій чи іншій мірі, десь щось краще, щось слабше, але ну, так воно є. Ну, тим більше, що я не є автором, я є тільки виконавець, я не пишу ні музику, ні слова. У мене в житті одна єдина пісня, мною написана музика, і то англійською мовою. «Stay away from your grief», автором тексту є Едуард Клім, і вона є ще українською мовою «Квіти для тебе», Олег Майовський, автор слів, я автор музики. Написав її ще в Анні Марії в 92-му чи 93-му році. Ну і так до сих пір я її все перевипускаю, переспівую, перевипускаю, і у всі свої наступні альбоми послідуючі завжди вставляю. Тільки різними мовами, різними аранжуваннями, різними каверами, тому що це моя пісня. Ну, це лично. І вона дійсно сама по собі непогана, вона красива, мажорна, світла. Ну, послухайте, «Stay away from your grief», «Залиш свою печаль», називається. Таке. Іра такий цікавий вопрос задає. Віктор, я дуже люблю вашу пісню, но розговор не об этом. Читала где-то, що ви були женаты 4 рази. 5. Ну? А?
На Оксана повела. Бачите, как брешу? Вот в чем. Почему вы все время разводитесь? Женщинам же обидно. И почему решили остановиться на последней жене? Или на последней уже не остановились? Не-не-не. А все нормально? Класно. Вот мне сподобалось, что им обидно. Ну, як вам сказати? Ну, тут це... Ну, по-перше, що це досить такий інтимнуватий вопрос. Раз. Согласна. Раз. По-друге, що якщо про це все розказувати, то нам не хватить і шпальт комсомольської правди. Тому що про це можна сказати дуже довго, про це все можна написати книжку. Багато чого на цю тему я розказував Сергію Лазо, моєму дуже близькому другу, як ви вже зрозуміли, автору багатьох пісень. «Ти подобаєшся мені», «Не обіцянок», «Не пробачення», «Афіни Київ», «Стамбул», «Нерозгадана Америка», багато-багато інших. Він є сам поет, він є сам письменник, і я йому розказував дещо частково про своє життя, то він казав: «Відя, можна написати шикарну книжку, мало того, «Мастер Ель Маргарита курить», типа нервно в буфеті, як він сказав, «Булгакова дихає». Можна написати таку книжку, що це посуне «Мастер Ель Маргарита». Ну, настільки є багато дуже цікавого, зв'язано і з тієї сторони медалі, і з іншої сторони медалі, тобто, і всяких таких випадків неземних по житті мене супроводжувало і так далі. Ну, це все, я кажу, це дуже довга і складна історія, і, звичайно, я не можу і не хочу зараз про це все розказувати. Це, ну, коротко, якщо сказати, то, ну, не знаю, якось так доля розпорядилася в житті. Я завжди, ну, наприклад, перший раз я женився, то я себе пригадую молодим, юним хлопцем, там, 13, 14, 15 років, наприклад. Я вже тоді грав на гітарі, я мав багато друзів, і так я, наскільки правда себе, так сталося в житті, що завжди мене оточували друзі старші за мене. Ну, логічно, що я грав на гітарі, наприклад, в парку на лавочці, навколо мене друзі, і якщо я був, наприклад, там в 5 класі грав на гітарі, то мене оточували не мої ровесники, п'ятикласники, а 7-8 клас, зрозуміло. Далі, в 7 класі, якщо я вже грав на танцях, то на тих танцях, в Теребовлянському будинку культури, звичайно, танцювали хлопці з дівчатами. Ну, тоді ще хлопці з хлопцями не можна було, тоді хлопці з дівчатами танцювали. От. Але старшокласники, 10 клас, 11 клас, ну, не було 11, 9, 10 клас, ну, а я в 7, наприклад. Знову ж таки, мене оточували старшокласники, мене оточували люди старші. І так якось по житті з тих пір, як я почав грати вже на гітарі, ну, можливо, тому що слухач був, розумієте, якому більш зрозуміло і більш цікаво. І по житті так йшло. Получається, я коли поступив після 8 класу в ПТУ, мені було 15, ну, я вже себе вважав дорослим. Я вже там ходив на кавалерку, там з якоюсь дівчиною в кіно ходив, казав їй: «Бачиш зірку на небі, бачиш другу зірку, бачиш зірку на зірці, це я на мопеді», ну і так далі. Це фраза, це з анекдоту вирізку. Ну, я жартую, але так об'ясняю, що вже в 15 років я себе вважав там кавалером, а в 10 років в мене зараз сину Павлові 15 років. Ну, дитина, ну, інтернет там грається, все туди-сюди. Чую, як він там бах, пух, стріляє, щось грається, ну, розмовляє зі своїми там друзями, ну, класно. Ну, так, ну, який з нього кавалер? А я в його роки вже ходив на танці, вже вдягав штани кльош, хіпі, тоді було модно, я вже в одному кармані сигарети, в другому сірнички. Кармани, причому, були пошиті спеціально, один для сигарет, один для сірничків. Штани такі на бедрах, замочок посередині. Да, це все кльош, що закривало все. Ну, черевики, ну, такі як Абба, я був похожий на тих хлопців, що в Аббі грали, співали. О, це вже все було 15 років, і, звичайно, так як мене оточували цей, я вже навіть, сестра моя, що на 5 років старша від мене, мені 15, їй 20, я вже якось так на неї не реагував, як на старшу сестру. Ну, як або на ровесника, або, типа, Людочка, гуляй, типа, ти ще мілко плаваєш, а я вже на танцях не граю, типа, ти ж розумієш, я вже рок-н-рол пою, там, Hotel California, бо скільки, що я жив? 17. Ну, це не важливо, ми зараз не про те говоримо. Ну, так, в мене сину 30 років, син народив, мені виповнилося 18, 31 грудня. А через 5 місяців, через 4, 22 квітня, як Лені, народився Саша. То зараз Саші 30 років, мені 48. Ми коли з ним двоє, то зачасту жартома питають, хто з вас батько, хто син, там, ну, чи хто з вас старший брат, хто молодший брат, і далі. Ну і мало того, ми з Сашком неодноразово, я пригадую, такі моменти по житті, коли ми їздили разом відпочивати, чи в Туреччину, там, чи в Єгипет, ходили разом вечором на дискотеку.
там пили разом самбуку, задуваючи. Ну, я так такі дрібнички згадую, але по великому рахунку, ну, ми як друзі з ним. Хоча це, ну, зрозуміло, це і мій син, це і моя кровинушка і так далі. Але знову ж таки, моя перша дружина, його мама, трішечки старша за мене, там, на рік, на півтора, ну це не важливо, але все рівно старша. Знову ж таки, я вертаюся до того, що в ті свої молоді, юні, ну, юнацькі роки завжди в мене, значить, я йшов вперед свого віку. Значить, я вже розумів, що 17 років я можу, маю право, ну, жениться, значить, я вже жених, значить, я вже зріла, значить, я людина, значить, я вже мужчина, який може жениться. А який мужчина може жениться? 18 років в армію забрали. Прийшов з армії і каже: нячка, ти що, всі друзі гуляють, всі люди веселяться. Дуже велику роль зіграла та дворічна розлука, яка була, ну, яка називається армія. Тому ця розлука відіграла небияку роль. Звичайно, від наші відносини, наші почуття десь в певній мірі все затухали. 2 роки це немало часу. Ну і якось так, не знаю. І, ну, там багато ще різних таких і моментів, багато різних штрихів, про які я не хочу зараз згадувати, але повернувшись з армії, ну, ми відчули, напевно, що ми досить остилі друг к другу, ми вистали один до одного, майже як такої, ну, по крайній мірі, тієї палкої любові, яка, як мені здавалося, була тоді, коли мені було 16-17, вже не стало. Ну, бачите, я починаю розказувати, але це я вам зараз розказав, там, каплю в морі, як відповідь на те питання, яке мені згадали. Тому можна розказувати безкінечно про ті всі женячки і так далі, про ці всі моменти, що хай в певній мірі, напевно, що залишиться, ну, в мене інтимно, так і так далі. Не знаю. Ми дружимо зі всіма моїми попередніми жінками. О, так. Ми спілкуємося з Лідою, з мамою Олександра. Ми спілкуємося зі Святою, мамою Христини. Дочка Христина, їй 27 років. Вона народила недавно мені внука Вадима. Це вже другий внук. У мене 2 внука. Давид старший, 5-й рік пішов, йому цар Давид Павлік. От. І другий цар, царєвич Вадим. Василець його фамілія, ну, донька, звичайно, вийшла заміж, помінялася прізвище на чоловікові. Живуть вони у Рівному. Мама Світлана, моя друга дружина, живе в Тернополі. Теж після того, як ми розійшлися, вона живе з іншим мужчиною, у них народилася двійня. От, з третьою дружиною в 94-му році ми зійшлися, зараз 2014, отже ми вже разом 20 років, у нас спільний син Павло. Ну, все нормально, слава Богу, вона мене любить, я її люблю, ми живемо душа в душу, як кажуть. Ну, все добре, вона мене дуже розуміє, вона мене розуміє мої гастрольні теми, вона розуміє мою поведінку, вона мене, ну, все прощає, не ревнує, не довіряє і так далі. Це дуже важливо, тому що якби цього не було, цієї там недовіри і ще, ми б вже давно розійшлися. Як мені сказала колись одна людина в Туреччині, до речі, коли я працював, і це дуже-дуже мені засіло в пам'яті, і дуже, мені здається, правдиво було сказано. Вона сказала: Вітя, ти нікому не принадлежиш, ти не можеш принадлежати. Ну, ти не можеш бути жонатий, ти не можеш належати якійсь дівчині чи жінці. Ти нікому не належиш, ти належиш народу. І вона так, наскільки правдиво це сказала, я це чітко розумію. Що я, це не є, можливо, дуже добре, тому що, ну, получається, я, є в мене слухач, я не одинокий. Перестає бути в мене слухач, перестає бути в полі зріння, перестає бути це. Я залишаюся одиноким, одним одиноким. І нікому не потрібно. Ну, як це зачастую буває, як це є, багато прикладів по світі, багато прикладів навіть і в нашій країні. Ну, тому, слава Богу, купа дітей, купа внуків, купа жінок, зі всіма дружимо, зі всіма гарні стосунки, купа друзів. І все класно. Ну, це найголовніше, мені здається. Ну, і здоров'я. Здоров'я – це саме-саме головніше. Тому що здоров'я – це той безцінний скарб, який не купиш ніколи, ні за які гроші. І якщо воно є, можна творити, можна жити, можна писати і так далі. Ну, коли, не дай Бог, його нема, то світ не милий і жити не хочеться. Ви внука балуєте? Ні, не балую. Ви строгі дідусь? Да ні, я просто їх почти ніколи не віжу. Кажу, як є. Правду не говорить? А, я правду говорю? А, хорошо. І так. Ні, ну, чесно, я... Давіда Павліка теж віде. Чаще, тому що він в Києві. Опять же, він не в Києві, а... Як ти з ним общаєшся? Він каже: «Деда, привіт! Я синочок». Я не кажу на нього «внучок», я кажу «синочок». Синочок, да. Ну, як балу, звісно, то там яких 100 гривень, коли під подушку засуну, якусь машину принесу, ще щось. Ну, такі, так в такому випадку. А так, щоб поїхати з ним десь там на горки, в басейн, на щось таке, щоб ним там віддати день внукові, ну, такого ще не було. К сожалению, да, тому що я зайнятий. Але це шкода, к великому сожалению, тому що це набагато важливіше, ніж будь-що, напевно. Що. Хоча на першому місці для мене це є Бог, на першому місці, і вже тільки на другому місці для мене сім'я. Ну і то сім'я на Терезі з піснею, з моєю творчістю, з
з те, ради чого мене Господь послав на цю землю. Ну я так, да, я знаю, але я знаю, що ну, моя карма. Мене Господь послав на цю землю робити те, що я роблю. Я свято в це вірю. І без цього я не зможу жити. Це розуміли всі мої дружини і всі мої друзі, і розуміють, і так далі. І тому мене краще не чіпати, тому що ні до чого хорошого це не приведе. І тому Ларіса, дружина моя, мене дуже чітко розуміє, чітко є зі мною, і терпить те, що мене немає тижнями, місяцями, десятками днів вдома, гастролі, не спілкування з сім'єю, не виховування дітей, не виховування внуків. Всі вони мені це прощають, тому що я як син мамин, як чоловік дружини, як батько своїх дітей, як дідусь, співаючий. У нас є ректор співаючий Михайло Михайлович, а я співаючий дідусь, татусь і син. Браво. Ну так. Я поздравляю. Отходим вопрос далі. Когда-то вы взорвали нашу эстраду турецкими мотивами. Какая музыка сегодня в мировом шоу-бизнесе рулит и что вы слушаете сегодня? По великому рахунку, так, я пригадую цей момент, коли я приїхав в 96-му році, в вересні місяці, в кінці вересня, 24 вересня, зараз пам'ятаю. В 96-му році тільки гривню літом тоді ввели, я летячи в самоліті, вперше у когось попросив, кажу, покажіть мені ту гривню, як вона виглядає. Вона тільки вийшла була. Я приїхав в Україну, так, і заспівав пісню «Шекидим». Я співав її в Туреччині турецькою мовою. Це в Туреччині дуже популярна пісня, особливо була на той час, ну так і є, вона як народна. Її всі люди дуже любили, співали на всіх забавах. Ну, так як у нас не сигаля воду коромисло гнеться, наприклад, там, чи там, очі то кінь стоїть, коли люди... Отак в Туреччині «Шекидим» всі співають. Ну, така національна пісня. І я, коли приїхав в Україну, знову навіть не гадав, що я буду її співати. А Степан Петрович Галібарда, почувши її від мене десь на якійсь забаві, десь ми були на якомусь паті, разом я був і Степан Петрович. От, і там хтось мене попросив, а от спитали, а ти чув таку пісню? Ми от недавно були, там їздили на екскурсію, чули, там зараз в Турції така пісня дуже популярна, всюди-всюди звучить, там шикидим, щось. Я її так, ой, нема, шикидим, наспівав. Просто наспівав, і Степан Петрович Гальбарда каже, так давай напишемо український текст, йолки-палки. Я кажу, Степан Петрович, так давай, давай. І от український текст не був написаний, ой, мама, шикидим. Дуже просто, тому що у турецькою звучить, ой, нама, шикидим, це не роби, так, перекладається. Ну і якщо взяти якесь споріднення, якесь на слух, сприйняття на слух цієї фрази, то «Ой, нама, шикидим», звичайно, «Ой, мама, шикидим». Хоча Кіркоров заспівав вже пізніше, через років три після мене, «Ой, мама, шикадам». Тобто різні слова «Ой, мама, шикадам». У мене ж «Ой, мама, шикидим» по тексту йшло воно, що нібито знову повернусь туди, де живе шикидим. Наприклад, живе дівчина на ім'я Шикидим. Хоча це вигадане ім'я, такого ім'я немає. Там знову палає зірка Шикидим, тобто які зірки мають свої назви якісь, так можна і зірку назвати Шикидим, ну чому би ні, теж як варіант. Тому от таке вигадане собі ім'я, чи то дівчини, чи то зірки, Шикидим, так воно і вплинуло в певній мірі на це. І скажу чесно, я пригадую цей момент, у Львові на фестивалі «Мелодія», це був телевізійний фестиваль, в журі сидів, як зараз пам'ятаю, Юрій Євгенович Рибчинський і ще інші люди. Але Юрій Євгенович Рибчинський сказав, ніколи не забуду, сказав, що цей хлопчина, цього хлопчини велике майбутнє, цей хлопчина буде скоро дуже популярним. І от я заспівав «Шикидим», взявши друге місце на цьому фестивалі, став лауреатом другої премії цього фестивалю. По-моєму, він називався просто «Мелодія». «Мелодія», там, наприклад, 6 чи 96, неважно, так. І це стоїть з розряду того, що вечором я заспівав пісню, ну, а рано прокинувся вже популярним з цією ж піснею. Ну так, я пам'ятаю, що я вже тоді працював в мистецькій агенції «Територія», і випущена навіть була касета під назвою «Шикидим», і ця касета розійшлася там страшенним тиражом, піратство на всіх вокзалах, на всіх перонах, всіх поїздах, всюди оця «Шикидим». І всюди. Навіть я пам'ятаю, що таке, якщо мене хтось не знав як співака Віктора Павліка, то варто було сказати, то той, що співає «Ой, мамо, Шикидим», щоб людина... А, точно, як, знаю, звісно. І це мені, звичайно, дуже допомагало. Вже я набував таким чином неабиякої популярності і так далі. В цей ж самий момент я пригадую, що пішли вже далі пісні «Лейла», «Афіни, Київ, Істанбул», «Нерозгадана Америка». В мене в арсеналі була «Ні обіцянок, ні пробачення» Сергія Лазойка, неймовірно теж стала популярним шлягером, як повільна пісня. Вона почала виконуватись у всіх ресторанах, а це дуже, дуже важливо, це знак. Раз пісню співають в ресторані, значить вона
класна, значить, вона популярна. Їх почали заказувати цю пісню люди і так далі. Люди танцювали під неї. Ну і це все разом вже починало мене виводити на якийсь такий рівень популярності. Можна сказати, що вже в 97-му році, 97-98 набирав я так конкретно оборотів. І я розумів, що так, завдяки пісні «Шакидим» насамперед, так воно і було. Я десь навіть вважав себе зміцнювачом чи будівником мосту культури між двома державами, Україною і Туреччиною. Навіть так. Тому що тоді ще ніхто не знав, багато не знали про таку країну, багато ніхто не знав, хто такий Таркан, ніхто нічого. Ну, знали тільки що? Челнаки, шмотки, джинси, пума, піраміди, футболки, кошулі, шкіра, шкіряні куртки і так далі. Везли баулами і торгували на базарі. Тому моє рік перебування в Туреччині, дуже багато людей і до сих пір думаю, що я там, може, був одним з цих челнаков, які купували речі. Ну, в дійсності ні, я працював там по контракту в вар'єте з балетом, балет в Одалі, 7 дівчат, я директор команди, я їм видавав зарплату, контролював ситуацію, і я там співав 3-4 фірмові пісні, які так і так. Це була Туреччина. Ну і так, Туреччина дала мені путівку в життя, таку путівку в мистецтво, в культуру. А от зараз що буде? А, так, і доповнюючи відповідь на запитання, Микола, так, вроді, наскільки я правильно запитав? Да, Коля. О, Коля, бачите, я пам'ятаю. От, тому я слухаю, буду слухати. Ну, я слухаю різну музику, дуже різноманітну, дуже різних стилей. І головне, щоб ця музика, щоб неважливо який стиль, головне, щоб ця музика була зроблена професійно, якісно і добротно. Я, ну, щоб брати нашу українську естраду, то я люблю настільки одинаково, як, наприклад, Джамалу, так і Океан Ельзи. Як другу ріку, наприклад, так? Ну, там, чи в такому стилі, ну, багато є. Так, да, в Львові група Патриція, недавно ми з ними познайомилися, молоді хлопці, дуже-дуже потенційні. А Патриція називають. Дуже цікава команда, дуже. Причому настільки цікаво, що я не можу навіть передати. Ну, енергетично вони сильні, ну, позитивні дуже, дуже виховані, культурні і так далі. Консерваторія, всіх велика дуже школа. І дуже молоді хлопці. Співана Патриція, що? Ні, це щось таке типу Океана Ельзи, але вже якесь таке обсучасніше, більше якесь таке. Ну, сучасніше. Якось так. Ну, Вакарчук по-своєму, він це є діамант, як то кажуть, самородок. Він від Бога має талант, і всі його музики, його слова, його пісні. Дуже подобається творчість Арсена Мірзояна, який співає теж гарні пісні авторські, які теж мені імпонують, які цікаві за змістами, які ліричні. Ну, якісь більше, якісь менші, але є, ну там, трійка точно пісень, які мені дуже-дуже сильно до вподоби. От. Далі я не можу не згадати кого. Дуже мені подобається, наприклад, Альона Вінницька зі своєю групою. Це вже трошечки інакший стиль, але в певній мірі. Ну, можливо, через те, що я дуже добре знаю цих людей, і ми дружимо дуже багато років і так далі. Можна зараз ряд називати багато різних попсових ще колективів, але я думаю, що Миколі цікавіше, що я слухаю взагалі як таке, ну, на світовому рівні, то, звичайно, беззмінний Джордж Бенсон, беззмінний Beatles, там, ну, класика, будемо казати, беззмінно там. Ну, а Шак... Earth, Wind and Fire. Що того, щоб взорвати, якщо кидим там зараз? Хочу, не можу не сказати про Джиммі Каллума. Є такий співак Джиммі Каллум, який так само мене, ну, порвав мене конкретно. Шикарний чувак, просто шикарний. Дуже шикарний молодий чоловік, Джиммі Каллум, да, дуже раджу. Ну, багато, музики дуже багато, надзвичайно. Що, я не знаю, Gangnam Style розірвав світ конкретно, я вам скажу. Ну, тут парадоксально, але так і є. Стільки мільйонів перегляду на Ютубі, напевно, що ніхто не може похвалитися там. Тільки всякі там, ну, Леді Гага, може Мадонна, може ще хтось. Але, ну, це був розрив. Не можна не згадати, ну, зрозуміло, там, Макарена, наприклад, так? Такі пісні, які десь будували навіть культуру, будували на той період там спеціальні танці і так далі. Там, знову ж таки, не можна не згадати турецьку пісню, що Нана потім заспівали. Фаїна, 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 тарарарара. В турецькій мові це Шінанана, опа, опа, Шінанай, тарарарарарара. Це був зроблений спеціальний танок, так само, як під Макарен. Тобто ці пісні не обговорюються навіть. На сьогоднішній день не згадаю якусь таку пісню спеціальну, щоб під яку зроблений танець. Але, як я вже сказав, Джиммі Каллум, це дуже-дуже круто.
Я не можу, ну, знову ж таки, звичайно, всі монстри, там, The Purple, Led Zeppelin, Uriah Heep, Scorpions і так далі, все це на чому я ріс, це я слухав, слухаю, так буду слухати, все це я маю вдома, дуже-дуже багато маю сильної музики, але легко і довго, ну, взагалі безкінечно, можу слухати Джонатан Батлер, наприклад, Шаде, наприклад, не знаю, Аха дуже люблю, Дюран Дюран дуже люблю, Юту, ну, тут багато, і от в мене от зараз останній альбом на виході, називатиметься він, робоча назва, «Світ за вікном», у який війде пісня «Приречений на любов». Альбом по стилю буде десь схожий на ці команди останні, які я щойно сказав, Дюран Дюран, Аха, десь Анна Марія, згадується то, що я співав 20 років більше тому за Анною Марією. А нас тоді прирівнювали український ЄС, на нас казали, група ЄС, український ЄС, Анна Марія називали. Щось таке, щоб зараз щось, ну, взірвало, я навіть не знаю, це дуже-дуже складно сказати. Ну, наприклад, я вже знову повернуся, Gangnam Style, так, зірвав своєю піснею світ. Ну, там Шакидим, так, таркановська пісня, так, Шакидим зірвав світ. Ну, а що зараз нове, яке спроможне взірвати світ, я навіть не скажу. Що? Тому що зараз настільки технології сучасні мощні, настільки сильні, настільки потужні, настільки хороших різних інструментів, апаратури, студій, настільки технологія попереду, що зараз творять неймовірну музику, як техно, так і там ритм-блюз. Ну, любий стиль можна зараз взяти і зробити неперевершено, але совершенству нет предела, тому, як кажуть, то ли ще буде. Ой-ой-ой. Я так думаю. Ну що, не знаю, що казати. Буду пити воду, води треба пити багато. Так. Щоб вам ще такого задати, тому що времени вже не так уж і много. Давайте рибалки поговоримо. О, давайте про рибалку. Віктор, ви з Калудзібровим заядли рибаки. Ходили на зимню рибалку? Класно. Хороше питання, але я скажу чесно, зараз відкриється дуже-дуже велика таємниця, про яку ми ніколи нікому з Павлом не говорили. Якщо чесно, то ні Павло, ні я не є рибалками. Я був коли маленький, то з батьком їздив, то ми були рибалки, я був рибалка тоді. А що стосується цього випадку, де зимова рибалка, так, нема диму без вогню, тому що один з телевізійних каналів, одна з програм, приїжджали до Павла додому і знімали програму про нього, так як він Павло, про мене, так як я Павлік, і про моїх Павликів Інтернешнл, це група, яку я свій час продюсував, на превеликий жаль, які вже розпалися, але пам'ять про них є. Ну, це разом ми всі були зібралися, всі Павліки, у Павла дома, а в нього будиночок свій за міський, зарадній, і так склалося, що в нього добрий кавалок землі біля хати, і на тому кавалку землі є ставок, будемо казати, на подвір'ї є ставок. Взимку цей ставок замерз, багато снігу, у нього там баня, ми смажили шашлики, парилися в бані. І, звичайно, на цьому ставку ми розчистили сніг, спочатку ми грали на ньому хокей, ну, балувалися, звичайно, це все було для зйомки. І пізніше, знову ж таки, для зйомки продовбали нам ополонки, нібито ми з ним сидимо і ловимо рибу. Пізніше нам Петро Мага причепив по сільотці на гачок, і нібито витягнули рибу. Це все було в інтернеті написано, намальовано, багато фотографій. Ну, але до сьогоднішнього дня, до даного моменту це не було розоблачено. Зараз ви мене і Павла Зіборова розоблачили. Це було все зіграно, підіграно. От такими актори, Павлі. Сьогодні ні охотник, ні рибак, да? Я не мисливець, ні рибак, не рибалка. Я чистий музикант. Вимитий, чистий музикант, так. Люблю дуже баню. В баню ми ходимо. Як ФК Маестро, це футбольний клуб, президентом якого я являюся. ФК Маестро, футбольний клуб, в якому грають зірки української естради. Тренуємося на базі Динамо Київ, граємо, співаємо, ну, все це дуже цікаво. І от по вівторках ми з ФК Маестро після тренування, яке в нас зранку з 9 до 12, йдемо в баньку, в якій паримося. Поки ми паримося, на камнях смажиться картопля, заздалегідь куплена квашена капуста, оселедчик. Зелений чай, трав'яний чай, так, знов чорний хліб, знов все фірма, да, печена картопелька. Це дуже-дуже смачно. А, і сельце ще може бути. От, а по суботах в мене баня з іншим колективом, таким більш-менш, нас двоє-троє, як коли є. Ми їздимо до Феді, в Бровари, Прешок, Бориспіль.
Мені похоже просто. Ну, ми їздимо в Бориспіль, він має свою баньку так в дворі, він дуже добрий банщик, на дровах, віники, руська баня справжня. В нього є такий невеличкий басейн, крижана вода. Це дуже-дуже здорово. І це є таке справжнє моє велике-велике хобі. Ще я катаюсь на лижах, їжджу на велосипеді, дайвінгую. Що, їжджу трошки часом на ковзанах, граю в футбол, як я вже сказав. Ну, да, десь приблизно так. Ну, ще багато чого можу робити. Їжджу на автомобілі, шофер я трохи. А який автомобіль? Land Rover, машина в мене. Англійська королева, до речі, їздить на такій машині. Так, Land Rover в мене. Ну, він вже, правда, такий старшенький, йому вже скільки років, 7. Так, і йому вже досить немало пробігу, але ми за ним так слідкуємо. Василь водій, Василь Агасафович Джафаров дуже гарно слідкує за машиною, дуже контролює все, тому у нас ніколи нічого не вибуває. Якщо щось ламається, то зразу все міняється, ремонтується, вузлами, не вузлами. Ну, тобто, дорого, але все міняємо. І тому вона в мене, хоч і вже 7 років, вона, в принципі, як нова. Незважаючи на те, що вона вже пробігла немало тисяч кілометрів. Ми порахували, що за цей період ми тільки... Скільки кілометрів? Ну, багато тисяч. 700. 530. Ну, не будемо зараз. Не говорити, що... Ну, щоб потім не скручувати, Оксана, ну йоки. Ні, та я, ну, куди вже? Тут... Поздно. Ні, вже поздно, да, вже спалили контору. Але, ну, тільки Бог знає, тому що в неї вкладено вже... Ми порахували, що тільки масло в ній. Коли просто в машині, коли міняють масло, міняють зразу повітряно-воздушний фільтр, да, повітряний фільтр і там топливий фільтр. Це обов'язково при заміні масла, кожні 10 тисяч. То ми порахували, що ми поміняли масло разом з цими фільтрами за цих 7 років уже, ну, десь приблизно раз 50, не менше. А одна заміна масла в Land Rover коштує коло 5 тисяч гривень, 4700. Ну, грубо кажучи, $500. 5 на 5 – 25. Тобто, тільки за цей період на 25 тисяч ми вже поміняли масло. Тому порахуйте, скільки вкладено в цю машину. Я ж кажу, сам Бог тільки знає і ми. Ну, але машина для мене не просто автомобіль, не просто засіб пересування, а це для мене будинок на колесах. Я його називаю гуртожиток. Тобто в ньому там різні мої костюми, взимку лижні костюми, лижі там, різні черевики лижні і так далі, снаряження, ну, забув українську мову, снаряження, не важливо. Обладнання, зимове, лижне, знаряд, обладнання, ну, не важно. А взагалі там, я ж кажу, в мене там і змінне взуття, якісь одяг, якісь костюми. Ну, якщо треба, часом буває, що ти в тій машині щось як знайти, то краще піти в магазин купити нове, чим знайти щось в машині. Ну, багато всього дуже, речей багато. Ну, кажу, реально, гуртожиток. Ти практично на поїзді не передвигаєш? Ніколи, майже ні. Якщо буває літак, але все рівно вдогонку. Ну, наприклад, буває, що я на Західній Україні, допустимо, там Трускавець, Мошин, Мукачево, Ужгород, ну, допустимо, а мені треба там сьогодні ще, а завтра мені вже треба бути в Дніпропетровську. Ну, то машиною це дуже далеко їхати, і довго. Тараненько я лечу зі Львова в Київ, пересідаю на другий літак і лечу з Києва вже в Дніпропетровськ. Ну, а вже Василь помаленьку їде зі Львова до Києва. І вже коли я повертаюся з Дніпропетровська знову літаком, він мене вже зустрічає в аеропорту. Ну, по-перше, ми економимо десь в певній мірі і топливо, ісход машини, і знос машини і так далі. Ну, розумієте, про що я кажу. Тому машина – друга моя хата. Ну що ж, на це оптимістичне будемо заканчувати? Ні, попрошу продовження банкету. Я... Определіть, хто же піде к вам на концерт? Який вопрос вам понравився більше всього? Помню. Ні, мені, чесно вам скажу, ну, він не є дуже складним, він не є дуже там якимось заоблачним, там якийсь супер-пупер, як в «Што, где, когда», знаєш, таким, що можна це. Він просто дуже простим, але дуже вдалим, дуже для мене таким, ну, класним. Це перше питання було. Ти подобаєшся мені, ні обіцянок, ні пробачу. Оксана, звісно. У мене так і є. От Оксана, да, 20 років, навіть наша Оксаночка. Розказувала, як я це бачила в 93-му році в Донецьку на Червоній Руті. Да. Так, я маленький був. Да, з довгим волоссям, худенький такий, скажи. І ти подобаєшся мені, до речі, тоді стала піснею, типу, як отримала диплом, як краща пісня фестивалю «Червона Рута». Ну, такий, от, це ж момент такий цікавий. Какое-то место ты получил? Я... Лауреаты мы тогда стали, Анна-Мария. А, лауреаты. Место не получили. Второе или третье? А, ну там было Пономарев первое в певцах. Шинкаруб он победил. Первое место. Шинкаруб. Гран-при Брате Блюзу взяли, группа.
потом в рок взяли там Ви, по-моему, Нация и еще кто-то. Ви был в 93-м году. Да, первому, значит, третьему. Не, Нация тоже не. Не, может Нация. Доценко, Сережа, не? Не було? Ні, не було вони тоді. Тоді, пам'ятаю, був, група була Стульчина, пан Ніхто, на флейті грав, пан Ніхто пісня. Пригадуєш? Доцик ж були, так. Да. Нація, ну так, да, пам'ятаю. Пізніше в Бардах Саша Войтко був, сліпий, шикарний музикант. Ми з ним, до речі, до сих пір ну, контактуємо, спілкуємося. І в поп-групах Анна Марія, по-моєму, друге місце тоді взяла була. От, і в загальному разом це складало там раз, два, три, плюс гран-при. Все це разом було десь порядка там 10 чи 11 виконавців. І потім разом з цими виконавцями був великий тур по Україні, автобус, Шинкарук, Володимир Федорович, як ми на нього казали, Федорович, тато Іри Шинкарук. І їздили, гастролі були дуже великі по всій Україні. Вся Україна, концертів там 50, наприклад, це все було дуже цікаво. Готелі, ну, автографи, фотосесії, прихильники. 93 рік, 21 рік назад, це вже це було цікаво. Віктор, завершаюче слово для наших читателів і ваших зрителів. Насамперед, я хочу ще раз нагадати, що 13 лютого цього року, буквально через тиждень, має відбутися мій сольний концерт «Приречений на любов», «Приречений на любов» у Національному палаці «Україна». Квиточків залишилося досить мало, тому поспішайте, дуже-дуже чекатиму на вас. Окрім мене, у концерті прийматимуть участь Олексій Глизін, Микола Трубач, Олександр Павлік та Світлана Тарабарова. Прозвучать пісні ваші улюблені, звичайно. Ну і щось буде нове, цікаве, ну, цікаві дуети, цікаві пісні, цікаве це. Зразу кажу, не буде акробатики, не буде цирку, не буде факірів, не буде нічого такого. Буде балет А6, який підтанцьовуватимуть мені, це безмінно вже багато-багато років. Будуть мої музиканти з рядом запрошених музикантів цікавих, ну, щоб доповнити мій колектив, колектив збільшив спеціально для доброго живого звуку в Палаці Україна. І відкрию ще таємницю, що гасло нашого концерту «Твори добро», або можна розширити це гасло, хто має можливість, купує квитки не тільки собі, а купує більше квитків для того, щоб підтримати і подарувати квитки людям, які соціально незабезпечені, які хотіли би піти на концерт, але не мають можливості, не мають грошей, щоб купити квиток. Така благодійна в певній мірі акція. І насамперед мова йде про асоціації значить, спілки ветеранів, спілка афганців, спілка інвалідів, спілка дітей-сиріт, інтернати, багатодітні сім'ї і так далі. Тобто ми хочемо підтримати і залучити якомога більше людей. Ну, чекатиму на вас. Дякую прекрасному видавництву «Комсомольська правда». Дякую вам, що були разом з нами. Пишіть, читайте, КП. Приходьте на концерт, приїжджайте на концерт. Я вас люблю, будьте здорові, будьте щасливі.